Участь у конкурсі юних дослідників природи беруть учні та вихованці загальноосвітніх шкіл і позашкільних навчальних закладів області. Ми повинні залучати дітей до такої творчої дослідницької роботи. Так як ми працюємо в галузі еколонатуристичної творчості, здебільшого ці роботи стосуються нашого напрямку. І тому, якщо пройтись по наших таких площадках, де зараз діти захищають свої роботи, ви там знайдете і юних дослідників природи, і зоологів, тваринників. Захист конкурсної роботи відбувається у формі стендового представлення або комп'ютерної презентації. На це учасникам дають 10 хвилин. Вадим Басюк – учень Будаківської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів з Баразького району, розповідає про результати роботи над темою «Археологічні розкопки трипільської культури у селі Бодаки з Баразького району». Мені вдалося дослідити, що було виявлено дуже багато екземплярів кремнієвих виробів. Приблизно 4747 кремнієвих виробів. Було досліджено 13 жителів. І було досліджено, що що біля села і поза його межами не було ніяких могил. Тому, напевно, коли люди помирали, їх тіла спалювали і попіл осіювали по селі. На захист роботи Вадим приїхав зі своїм педагогом-куратором. Така наукова діяльність дітей привчає до відповідальності, до дисциплінованості. Діти більше дізнаються про свій край, про своє рідне село. Ну, саме такий важливий об'єкт нашого дослідження, так як воно є в нашому селі, не скрізь є такі археологічні розкопки. Карина Середа, учениця Бережанської школи-гімназії, захищає наукове дослідження «Папір, що проростає» та інші види декоративного паперу. Дівчина 2 роки займається цією темою, демонструє власноруч виготовлений екологічний папір. Я різала старі газети, чеки, там зошити, потім додавала воду, клей, крохмаль, потім це все заливала ще водою. Ну, там, чим більше води, тим він буде тонше. Я використовувала різні барвники, один з блискітками, один з насінням салату, з ароматизаторами. Її наставниця Христина Домашевська каже, такі проекти мають практичне значення. Позитив, мабуть, у тому, що за її підрахунками вона економить 70% використаної макулатури удома. І взагалі такий папір можна використовувати далі в подальшому, можна вирізати певні елементи, відкриточки робити, декорувати. Таким проектом навіть цікавляться діти в її школі. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.